Друзі, вітаю шановних підписників на каналі Сир назавжди. Ми продовжуємо наші зустрічі по п'ятницям для підписників. Власне, по п'ятницям ми розглядаємо питання, сподіваюсь, цікаві, і роздаємо призи наших слонів, так званих сирні набори від золотої лінії і каналу Сир назавжди. Перед короткою YouTube-відпусткою я вам задавав питання. Як на мене, воно таке дуже красиве, бо коротке, і його можливо було відгадати кожному. Насправді багато було людей, близьких до правильної відповіді. От наш шанувальник, наш друг каналу Утін Уйло написав, що якщо заповнити плавленим пастоподібним сиром всю ванночку, то тоді сир фактично проникне в пори і певним чином заклеює оці от мінімальні під мікроскопом тільки видимі оці пори, і тоді, власне, повітря вже не буде попадати до сиру при зберіганні, не буде плісняве, окислення і таке інше. Це була би правильна відповідь, якби технічно було можливо заповнювати ванночки, стаканчики з плавним сиром повністю. На сьогоднішній день це технічно неможливо, це навпаки призведе до розбризгування гарячої сирної маси. І тоді, якщо частина сиру попаде на край, то при запайці фольгою, навпаки, в цьому місці можливий якийсь такий мікропора додаткова. А абсолютно правильну відповідь дала пані Наталя Ребрій. Дійсно, я це перший раз в кінці 90-х спостерігав в Баварії на німецькому заводі з виробництва плавного сиру Кезерач Пньон Хофмайстер. Там ванночка, яка їде отак по конвеєру автоматичному, вона в певний момент, приспособа така є, вона її перевертає отак трошки, і вона падає вже на конвеєр і їде далі перевернутою фольгою донизу. Таким чином, навіть якщо в якійсь з ванночок дефективно відбулася запайка, оце припайка фольги, припайка до поліастиролового стаканчика, то сама сирна маса гаряча, яка вище температури пастеризації, вона дезінфікує, по-перше, оці мікропори, і потім певним чином заклеює поверхню герметичною, робить, власне, сам продукт на всьому протязі зберігання. Значить, у нас на заводі, де я тоді керував, не було автоматичної лінії. Що я зробив? Я запропонував, і так ми і зробили, перевертати ванночки з гарячою сирною масою, зняті фактично з конвеєра, в ящики. І ящики з продуктом зберігались таким чином, щоб ванночки в них були перевернуті до гори низу. Зрозуміли? Так що вітаємо ще раз Наталю Ребрій з правильною відповіддю. За призом можете звернутися, пані Наталя, на сайт золотої лінії. Набирайте золота лінія, пишете, що ви переможець, і надаєте свою адресу для отримання призу. А в цьому місці зразу давайте задам наступне питання. Друзі, до недавнього часу і навіть сьогодні деякі комбінати, які не мають сирні, питання про сир, які не мають, ну скажімо, ідеальної сировини, або приймають частину сировини від населення, з цим це пов'язано в першу чергу, вони таки використовують, ну можливо, дехто пише, не дуже шкідливі нітрити, як консерванти, від оцього першочергового спучування сиру, викликаного дією кишечної палички. Після того, як цей сир визріває, нітрити розпадаються, і ніби доведено, вважається в літературі, що небезпеки для здоров'я людини не становлять. Хоча ми знаємо, що нітрати – це шкідливо, впливають на репродуктивну функцію і так далі. Там їх мізер, вони дійсно, є дослідження, які підтверджують, що це безпечно, але, як я вам розповідав, при використанні підсирної сироватки на сухі протеїнові продукти, оце білки крові, альбуміни, глобулін, їх потім спеціальним чином висушують, були випуски у нас про це на каналі, і з них, власне, готують їжу для немовлят навіть і для культуристів, знаєте, які хочуть білкової маси набрати своїх м'язів. Так от, уже багато років саме по цій причині, а не якійсь іншій, використання нітритів при виготовленні сиру заборонено в Європі. І, в принципі, вже в нас є передові комбінати, які від них відмовилися, і, увага, питання, використовують замість, скажімо, нітритів, якийсь такий натуральний компонент, який ви маєте назвати, це є питання відео, на який компонент
з метою боротьби з небажаною бактеріальною мікрофлорою перейшло сироробна промисловість світу. Ну, власне, хто перший назве, тому приз. А про сам цей компонент, з чого він виробляється і для чого слугує, я вам розповім наступного разу. Дякую. Так, друзі, а тепер давайте трошки поспілкуємося на вільну тематику з приводу ваших дописів. Тут один глядач написав: пане Максиме, а що би краще було з точки зору Ютубу? Поставити лайк чи написати якийсь відгук? Слухайте, найкраще для каналу і для нас, хто на ньому працює, це ваші питання. Тобто відгук у формі питання. Або, як я вже не раз казав, якоїсь інформації. Ви купили продукт, він вас зачарував своєю якістю, або ж навпаки. Ви купили бракований продукт, тоді в ідеалі ви повідомляєте дату виробництва, номер партії. Друзі, зрозумійте, фактично, без всякої особливої там, слухайте, реклами, ми єдиний канал, який дивляться і на який реагують реально власники бізнесу, технологи з виробництва, директора комбінатів. Тому, коли ви надаєте цю інформацію, ми не просто її навіть передаємо, ми дуже часто приймаємо участь, абсолютно, як то, безоплатно, в вирішенні тих питань, які виникають перед виробничниками. Так, іноді ці питання складні і потребують, скажімо, для усунення проблеми певних реконструкцій або ж мінімум додаткових інвестицій, і ми на це вплинути не можемо. Але якщо є якесь рішення саме технологічне або навіть інноваційне, ми щиро ділимося нашими знаннями і нашим досвідом з нашими колегами. І так, ми фактично єдині, хто на своєму власному каналі, увага, не прибутковому, це наше хобі, ми за власний кошт його ведемо. Ну, поки маємо таку можливість. Оскільки ми не законтрактовані в Україні постійними контрактами, а з іншого боку підтримуємо зв'язки, робимо аудити регулярні українських виробництв, працювали на багатьох із них, найбільших, так, то ми маємо досить і досвіду, і інформації, і увага поточної інсайдерської інформації, плюс ми сьогодні працюємо, ми практикуючі менеджери, технологи молочної галузі, і у нас теми виникають само собою, а ваші питання допомагають визначитись, що саме вас цікавить більше чи менше. Є задумки і по продуктам, про які ви питали. Зараз написали, що було би непогано зробити випуск про крохмалі в харчовій галузі. Буде такий випуск. Ви повинні розуміти, що про крохмалі влаштовують семінари багатогодинні або багатоденні. Тому таку вижимку коротку. Певний естракт ми зробимо для того, щоб ви розуміли, чи треба їх боятися, чи не треба, і взагалі для чого застосовують ті самі крохмалі в харчовій галузі. Надзвичайно цінним для мене особисто і для каналу, крім звичайних дописів, дуже дякую, щиро-щиро дякую за дописи і питання, є дописи практикуючих колег. Вони, звичайно, більш обмежені в своїх дописах, тому що вони мають фінансові взаємовідносини з роботодавцями в Україні, розумієте, як їм критикувати когось із діючих виробників. Але щиро вдячний Галині Дмитрівні окремо, вдячний пані Юлії. Тобто це люди, от пані Юлію, її допис в минулому відео я закріпив першим. І ще раз, це людина, яка дуже багато років пропрацювала в молочній галузі і зараз працює в харчовій, яка, до речі, працювала в нашій службі розвідки, я її так називаю, а саме в лабораторії великого молочного комбінату, через руки якої проходили всі ці протоколи випробовувань сировини готової продукції. І ви просто по її дописам можете самі розібратися, чи можна довіряти нашому каналу, чи відповідає дійсності те, про що говоримо ми. Ну і пані Галина Дмитровська, не знаю, Галина Дмитрівна сказав, вибачте, пані Галина Дмитровська, слухайте, ну це... Я не знаю, як описати. Таких людей на пальцях двох рук. Розумієте? Людина, яка все життя пропрацювала з молоком, яка продовжує працювати, створювати нові технічні умови, фактично нові продукти, співпрацює з провідними нашими виробниками і робить все для того, щоб українці отримували насправді здорові, смачні і безпечні продукти. Дописи таких людей – це є певна, слухайте, підстава для того, щоб казати, що
наш канал відбувся як такий. З іншого боку, слухайте, нам вже 5 років скоро. От тому... буде нам 5 років взимку цього року. І сподіваюся отримати ваші привітання. І мені цього абсолютно досить. Як то кажуть, на те, щоб забезпечити нижні рівні піраміди Маслова і допомагати нашим воїнам, у мене вистачає. Сподіваюсь, у вас теж. Слава Україні і Збройним силам. До зустрічі.